Найсучасніші автівки для службових собак. Поліція Київщини отримала спеціальні авто, привезені з Нідерландів. Вони призначені для перевезення одразу 4 службових собак. Подібних в української поліції ще не було. Вони будуть слугувати безпосередньо громаді Київщини, і хто буде цього потребувати, їх буде 4, і ці 4 автівки будуть безпосередньо знаходитись по 4 локаціях поліцейських кінологів по території Київської області. Керівник кінологічного центру Київщини Максим Піщанський показує, чим оснащені нові кінологічні автівки. Тут і система клімат-контролю, і бак для подачі води, і багажний відсік для амуніції та корму. Незалежно, куди ви не їхали, на яку дистанцію, собака приїде на місце скоєння злочину чи на місце її несення службу, невтомлена, комфортна, вийде і зразу буде працювати. Усього в поліції Київщини служить 55 собак. Вони вміють шукати вибухові речовини та наркотики, а також знаходять злочинців по сліду. Ось як тренують чотирилапих поліцейських для затримання злочинця. Національна поліція побув за собою собаку! Гарі, фас! Катерина Біляєва зі своїм підопічним Бентлі з початку війни несе службу на блокпостах. Перші 4 місяці Великої війни вони чергували на Житомирській трасі. Там перевіряли наявність незаконної зброї і наркотиків. Усього ж в Катерини 3 підопічних. І тепер з новим авто перевозити їх на службові завдання чи тренування буде значно легше. Це відкривається дуже широкі можливості для тренувань, тому що ми дуже багато виїжджаємо на тренування. Ми спілкуємося з різними силовими структурами, робимо спільне тренування, і от можемо тепер на спільне тренування виїжджати не по 2 собаки, а по 4 собаки, 4 кінолога. Війна додала роботи кінологам. За 2022 рік поліція Київщини мала більше 1400 виїздів по області. Це майже вдвічі більше, ніж до війни. Окрім нових автівок, команді кінологів передадуть ще 10 службових собак. Таку допомогу надав фонд Говарда Баффета. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.